Комунальне дежавю у Смілі. Багатостраждальне місто на Черкащині знову може залишитися без води. Місцевий водоканал не може розрахуватися з енергетиками, тож вони офіційно попередили про відключення електроенергії насосним станціям. Коли крани можуть висохнути, знає Станіслав Кухарчук. У цьому Смілянському ліцеї, як і в інших навчальних закладах, без води не обійтися. Вологе прибирання тут що 3 години, розповідає завгосп Іван Сюкало. Щоправда, минулої осені ліцею довелося від таких санітарних норм відмовитись. Майже тиждень у місті не було води. Відтоді біля шкільних умивальників завжди стоїть наповнена діжка. Кіринська вода для миття пола. На кухні повинна бути, щоб посуду мити, а в нас для пола. На чорний день, як тепер. Якщо не буде води, чим помити политися, то її використовується. А чорний день то Сміли знову наближається. 80-тисячний райцентр може знову залишитись без води. А все через мільйонні борги місцевого водоканалу перед обласним енергозбутом. З літа водоканал завинив енергетикам понад 1 мільйон гривень. І грошей на погашення заборгованості немає, каже керівник. Ми робимо по самим низьким тарифам серед міст Черкащини обласного підпорядкування. З липня місяця піднялася електроенергія на 25%. Раптово піднялась. Тобто, якщо ми раніше платили 700 тисяч, то зараз платимо 1 073 000. Енергетики вже офіційно попередили водоканал, що в разі несплати 26 вересня відключать живлення на всіх міських насосних станціях. Комунальники в розпачі і вже просять про дотацію з міського бюджету, щоб розрахуватись з боргами. Телефоном секретар міськради запевнив, бюджетна комісія вже розглядає це питання і необхідні гроші мають підприємству виділити. Оскільки я розумію, що вони, в них лист 1 079 000 гривень. Потрібно заплатити. Я знаю, що буде все нормально, сплата пройде і проблем більше не буде. Та в обласному енергозбуті менш оптимістичні. Кажуть, 1 000 000 – це лише за липень, а водоканал ще не розрахувався за серпень. За правилами нової реформи енергоринку, вони просто зобов'язані відключити боржника. Ця ситуація дуже реальна, але ми сподіваємось на те, що влада міста Сміла, наша обласна влада долучиться до цього питання, і ми сядемо за стіл перемовин і вирішимо це питання під їхні гарантії. Але ж якщо ніяких дій вжито не буде конкретних, то ми змушені будемо піти на ці кроки. Смілянські комунальники запевняють, частково гроші знайдуть і будуть просити про реструктуризацію боргу. Разом з тим міськвиконком на прохання водоканалу готує підвищення тарифу на водопостачання та водовідведення щонайменше на 7 гривень. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область.